Всім привіт! Сьогодні 20 серпня 2023 рік, Київська область і мої камелії, які знаходяться зараз на вулиці. З досить ранньої весни я їх винесла, і вони дуже-дуже це полюбляють. Єдине, що у таку сильну спеку я їм кожного вечора роблю, коли заходить сонце трошки, ну, щоб не світило зовсім на них, я їм роблю прохолодний душ з шланга. Бо камелія – це вологолюбива рослина, вона любить вологе повітря, і їй дуже приємно, вона така яскрава стає, така красива. Ну і з листя пил збити теж, бо у теплиці, коли вона стояла, там в мене ще проходили остаточні роботи ремонтні, і запилилися так рослини дуже. Ось вони так мились таким чином, миються, ще досить миються. Багато-багато бутонів я вже спостерігаю. Навіть я спостерігаю бутони на моїх нових сортах. Наприклад, камелія Сасанква Рейнбоу. Бачите, декілька бутончиків я бачу. Містінглі теж я тут бачила. Так, ось бачите. Ну, продавець, скажімо так, не досить відомий, такий випадковий, тому я не впевнена, і ось чому ж я очікую так з нетерпінням цього цвітіння, щоб переконатися в тому, що це сорт відповідає заявленому. Побачимо. Рейнбоу повинна бути красива така, вона така райдужна, декілька кольорів в квіточки. Ну, тому вона і називається так Рейнбоу. Може, і пахуча буде, не знаю. Так, бутонів багато, навіть, от, з чого я почала, от показую вам, це варігатна камелія, вона у минулому сезоні, я тільки її купила, вона прийшла до мене з бутонами, але скинула, я цвітіння не бачила. Листя таке красиве, дивовижне. Ось, може, зацвіте Fairy Brush. Теж я очікувала цвітіння. Так вона мене і не порадувала. Поскидала свої манюпесенькі бутончики. Багато, багато бутонів. От, наприклад, доктор Кінг. Ой, якби так залізти сюди. Очікується теж таке цвітіння бомбічне. Але ось десь досить і скудно. Біла сацума на кінчиках гілочок. Небагато бутонів. Так, ну моя улюблениця Долонега. Кожна гілочка з бутончиками. Дуже це приємно. Щоб мене так жаба не давила, звісно, треба так, щоб правильно, щоб утримати красиву крупну квітку, треба бутони декілька оцієї купки видаляти. Але ж не можу. Не можу цього зробити. Хай буде краще такий пишний букетик. Із декілька. Хай буде багато квітів, ніж по одній великій. От бачите результат. Результат недоливу. Це такий був, знаєте, сильний недолив. Бо в принципі, для того, щоб камелія дуже добре зав'язувала бутони, їй треба такий трохи, я б не назвала це не пересушкою ні в коїм разі, просто такий трохи недолив. Ну, як така межа, така дуже тонка, як кажуть, бо камелія ж, вона має таке специфічне коріння, воно з мікорізою, якщо мікоріза загине, то все, відновити нічого неможливо.
Ось, і тому пересушити не можна, і болото зробити не можна. А для того, щоб бутони краще зав'язувались і було їх більше, треба ось якось так соблюсти оцю межу тонку, щоб був трохи недолив, назвала би я так. А тут в мене вийшов такий собі серйозний недолив. Бачите, листя пожовтіло. Бо коли виходить перелив, перелив, виходить ось так. Бачите? Так, щоб зрозуміти. Тут в мене і маленькі, і в коріняшки мої. Так, що тут ще? Ну, цимбідіуми. Просто я тут поруч. Далі я продовжу про камелії розказувати. Просто тут нема чого показувати. Ботва. Ботва. І бачите, ось як. Вони ж під сливою старою в мене ці рослини стоять. А там під яблуною далі ще один піддон. І там, де більш затінок, бачите, яке листя зелене. А де все ж таки більш... Тут палкого сонця немає, але все ж таки його більше. І бачите, рослини такі мають листя світло-зелене. От з краю. Навіть така різниця. А так показувати нема що. Нарощують вони собі бульби. Ось. Нові. Підживлювала один раз. Десь у червні. Ну, періодично, бачите, він валяється, відриваю відсохше листя. Підживлювала звичайним якимось, ну, незвичайним, польським добривом. У мене були залишки з минулого року, тому бутилку я, на жаль, не зберігла, щоб вам показати. Але таке добриво, не дешеве. Блін, і назву вам не вспомню. Польське. Польське, така бутилка красива, яскрава. Бо я не зациклююсь, я не купую так щось одне і за цим ганяюся. О, побачила таке, подивилася, що непогане, що воно, ну, якщо воно так не 3 копійки коштує, навіть, ну, думаю, що воно і непогане. Ну, купила, і, а на наступний рік інше купую якесь, ну, я ж не заморочуюсь. Стосовно цього. А для камелій я вам зараз покажу. Ну, з цимбідіуми все. Бачите, завершили. Нема чого показувати, нема чого розказувати. Одне підживлення стоїть в затінку, іноді поливаю. Не часто. Коли було дощі, взагалі не поливала. Єдине, що горщики, бачите, оці кашпо білі я прибрала. Бо скопичується вода і можуть згнити бульби. Вони застою води геть не люблять. Ось бачите, навіть тут таке в мене трапилося і ось таке вийшло. Тому терміново я, коли ото було дощі, я ці горщики роззула. І ще познімала я горщики з цих дурних розумних горщиків з камелій теж. Вон, бачите, там декілька буквально їх. Вон стоять вони отак от на ніжках. А рожева оця штука, вона внизу. В мене вже мало залишилося цих горщиків, я їх не люблю так. Ще вони взимку в теплиці ще непогано так собі служать, а влітку, особливо коли дощі йдуть, треба поруч знаходитися, треба зайву вологу виливати. Ну, це хлопотно, тому я одразу отак от знімаю. І поки що я ще не всі пересадила, не від всіх їх позбавилася. Бо зараз знову в епіцентрі зникли горщики. Я хочу в теракоту пересадити оцю решту таких так званих розумних горщиків. Бо глина. Це, ну, блін, це непорівняльна така річ з пластиком. Особливо для камелій. Вони дуже це так, знаєте, цінують і відкликаються добре. А ось, показую вам добриво, яке я цього разу купила для камелій. Плантон взагалі мені подобається. Я його купую і для хвойників, і для калачиків, для... Та що там в мене ще є? Калачики, гібіскуси. А це для рододендронів, азалій, гортензій і лохини. Ну і таким чином воно
підходить і для камелій, бо це все рослини кислого ґрунту. Тут такі барубежки, як асмакот. Зараз покажу. Вони не так сильно-сильно повільно розкладають, бачите, сильно-повільно розкладаються, як осмакот. Осмакот взагалі мені іноді здається, що він так і лежить там роками, пластмаски якісь. А цей повільно розкладається, але все ж таки розкладається. І я потрошку, буквально потрошку, бо камелію тут зловживати добривом не можна з нею. І потрошку я буквально по пів жменьки, десь менше, ну, в залежності від розміру рослини, я накидала тут потрошку цього добрива. В початку липня, отак, чи в кінці червня. Ну, це не важливо, бо з другої половини липня вже камелію підживляти не можна. Так, і що я вам хотіла показати? Ну, бутони, бутони, ви бачите, бутони. Не така уж прям цікава то річ, ці бутони. Коли вже зацвітуть, ото буде кайф. Деякі... Практично всі камелії зупинилися вже в приростах. Але ж от бачите, от, наприклад, господі, хто це в мене? Крамер Суприм, вона щось вирішила напустити із стовбура. Трохи подзалита, бачите, була. І... Ну, цей підзалив ще був у теплиці. Це було ще, коли я не виносила. Це старе листя. От бачите, нове глянцеве таке виростає. Бачите, на камелії Brushfield Yellow утворилася коробочка з насінням. Можливо, там є насіння. Бо дивіться, камелія, вона не самозапильна рослина, її треба запилювати або якимось насікомим, або штучно. Ось, і що дивовижно, ось показую вам ще камелію Cupido. Вона утворила декілька коробочок, і бачите, навіть одна вже підсохла і розкрилась. І я це прогавила. Треба налагодити фокус. Кладемо її тут. А коробочок в Cupido багато. Я тут так прям досконально не рахувала, ну штук 20 точно є. О! Опа, бачите, коробочка, вона вже готова. Треба її десь заховати. Потім я, коли відсніму відео, там в мене ще є справи якісь, я потім її заберу. Тут коробочок багато. І що я вам хочу сказати? Камелію Cupido, вона сама-сама остання в мене процвітала. Вже я, коли камелію винесла на вулицю, вона ще цвіла. І тут мені зрозуміло, що хтось, може, зацікавився, полазив, і це відбулося, як кажуть. А ось хто запилив мені камелію Brushfield Yellow, взагалі не зрозуміло, бо вона відцвітала, коли ще були морози. Насікомих в теплиці не було ніяких, зовсім. Нікого не було. Бо вона не з останніх, вона так десь відцвіла посередині, бо було багато інших сортів, які ще досить пишно цвіли. І, ну, захватили такий більш-менш теплий період. А Brushfield, я не знаю. Я не знаю, що. Може, вона відпаде. Таке теж трапляється. Коли не вийшло запилення. Ну, з камелією все так, досить складно. Пишуть, що рослина з насіння зацвітає на 5-6 рік. Також я досвіду в запилюванні, а потім висіванні насіння і отримання сіянців від камелії, я досвіду такого не маю. Досвід вкорінювання в мене є. Ну, і такий досить з непоганим результатом. Єдине, що показати, зараз нічого не можу, бо коли на початку війни мене тут не було,
вони загинули, ці мої коріняшки. Жодної не залишилося. Ну, що ж поробиш? Зараз поки що я займатися в корінь. Ну, зараз вже і пізно, а вкоріняти краще навесні, наприкінці зими, коли добрий такий гарний рост відбувається у рослин. Зараз, я ж кажу, вони вже пригальмували. Вже бутони, вже все. Вони ж починають потихеньку готуватися до цвітіння. Ну, деякі там здуріли, що отож, я кажу, Крамер Супрім щось почала прирости, фігачить. Там ще в мене потім покажу. Ще одна. Дві вже є. Якщо, ну, що я ще хочу вам сказати? Пишуть, що треба цю коробочку... Ну, коли ви вже її зірвали, чи вона відпала, насіння висівати дуже-дуже швидко. Бо за того, що в неї багато масел у цих насіннях, вони псуються дуже-дуже швидко. Висівати треба, як я прочитала, у частину кислого торфу, частину перліту, частину вермікуліту і... Пісок, ніби, чи... А, сфагнум. Ну, пісок сфагнум. Ну, в принципі, я не знаю, пісок, може, і не треба. Якщо є перліт, навіщо цей пісок? Ось, я планую зробити так, як я вам сказала. Перліт, кислий торф, сфагнум. Може, додам ще трошки вугілля подрібненого, бо камелія це дуже любить, щоб ґрунт не закисав. Ось, і, ну, побачимо. Буду пробувати. Так, ну і ще вам покажу. Ще один момент. За доброго я вам сказала, за полив ніби розказала. Зараз камелії пересаджувати, ну, не дуже добре. Але якщо ви отримали камелію, наприклад, її можна перевалити, щоб не пошкодити коріння. Або це зробити, ну, постаратися, хай вона там росте, або це зробити, коли вже осінь буде, коли вже похолодає. Вона вже буде така сонна, і можна ж з неї робити вже, ну, практично все, що завгодно. Ну, бутони, правда, можуть постраждати, а може і ні. У мене бувало таке, що з бутонами... Бувало, отримаєш камелію, от, наприклад, оцю варігату, да? Її обережно, так, бо я так хотіла побачити цвітіння, так обережно її посадила, навіть паличкою не ковиряла коріння, як це роблю, не розпушувала. Ось. І вона все одно все скинула. А купила дубль якоїсь камелії, я вже не пам'ятаю. Думаю, так, таке діло. І розпушила коріння палкою, наковиряла, посадила, ну, а вона зацвіла. Бутон не скинула. Ось так. Так, і ще останній піддон в мене на трьох піддонах. На трьох, що я кажу. На трьох, там на четвертий. І тут в мене ще стоять камелії і один рододендрон варігатний. В мене є один на вулиці росте в вкопаному горщику, бо йому треба кислий ґрунт. Росте в мене там, де, ну, біля будинку. Він такий, листя просте, рожевий. Я колись у мами його забрала, вона неправильно за ним доглядала. Я забрала його, він вже дохлий такий, бо я його вичухала. От він, я його не вкриваю, він в такому затишному місці. Ось, а цей, ну, думала, що мені досить, але цей, ну, квітка, ну, така собі квітка, ну, красива, але ж листя, бачите, яке. Повз такого листя я пройти не змогла. Але дала собі клятву, що це ще другий і останній рододендрон. Більше їх купувати не буду, які б вони красиві не були, бо я дивлюсь, ви знаєте, бачите, камелії ростуть. Підвіконня в мене одне невелике, то, що я виділила для неї, для камелії, і центральне оте таке, саме козирне підвіконня. Але ж я бачу, що вона не поміститься, всі ці горщики не помістяться. Бо треба бути, коли вона позасинає, мені треба декілька камелій, ну, штук так 8, не менше, мені треба збільшити їм горщики. Ось і думай, Оксана, що тобі як робити.
Так, що я хотіла тут вам показати? Ну, звісно, тут бутони теж. Новенькі в мене сорти. Вони ще в мене не цвіли. Дебі. От, бачите, дебі взагалі багато. Бачите, скільки бутонів вона нашурувала. Така собі рожева, така піонка вона. Оця в мене не цвіла, флейм. Листя, яке напівпурпурне. Ну, такі бутончики там десь проглядають. Квітка, мабуть, не крупна буде. Червона. Квітка така собі червона, але ж тут листя декоративне дуже. Так, Black Lace. Моя камелія Black Lace. Якщо ви пам'ятаєте мої попередні відео поза минулого року, вона в мене здуріла і процвіла влітку. Звісно, взимку вона показала мені дулю, але ж потім вона почала хворіти. Бо в неї збився цей ритм, ця періодичність цвітіння, вона збилася в неї, і якось вона, ну, що, почала в мене так хворіти. Я думала, що я її вже загубила зовсім. Але ж вона у керамічному горщику. Я вам розказувала, що це горщики дуже класні для них, для камелі. Ось бачите, вона відсушила. Багато гілок вона відсушила. Але в неї зберігалися на декілька гілочках, отут наприкінці, пару листя. Буквально парочка, отак трошки. Я купила отаку штуку під назвою мікоріза. Жива земля фірма, бачите? Я її купила не для камелії, я її купила для огірків. Бо десь там я в тіктоку побачила, що дуже добре розростається коріння, там тири-пири. Ось, купила цю мікорізу. Ну, почитайте про неї, ось етикетка. І насипала на неї, полила водою, ну і все. І слухайте, вона із стовбуру напустила пагонів. Ну, коли я вже переконаюсь, що вона напустила все, що хотіла, я зайві оці гілки, штурпаки обріжу. І зараз в мене така вийшла історія, я не знаю, що з нею трапилося. Вона з краю стояла, це Леді Кембл, моя вкоріняшка давнішня. Я одразу і не помітила, що з неї щось не те. Бачите, яка вона погана. Що я зробила? Я її, ну, вона в пластиковому горщику, звичайному, в такому, ну, транспортувальний горщик такий простий, ніякий. Я теж її витягнула, але ж це було вже коли листя отак втратило тургор. Не знаю, очухаю я. От, ну, будемо спостерігати разом тепер. Розкажу вам потім, якщо не забуду. Цю мікорізу я посипала, теж пролила, поставила в більш затінок. Ну і будемо дивитися, вишкрябається вона з допомогою цієї мікорізи, чи не вишкрябається. Жаль, але ж я не знаю, що там. Я витягнула, чого я витягнула, я хотіла подивитися, може там щось завелося. Буває ж, їх хрущ теж залазить у горщики з камелією, добре. Своїми лічинками, хробаками своїми там насижує. Ну і ось, які бакіоки, яка вимахала. Прям дивлюся і в ейфорії знаходжусь очікуваного цвітіння. Так, перед очами воно стоїть, знаєте, як... Я ж, коли вона цвіте, я ж там залипаю у теплиці надовго. Тому можу собі запросто уявити. Ну і, в принципі, все. Так, зараз на відстані вам покажу. Тут вона під вишнею і яблунею. Жужа. Лежить жужа. Дуже зла собачка. Вона лагідна для своїх, а всіх чужих вона хоче вкусити.
Бо в неї батько такса. Справжня такса. Мені її тут в селі підкинули. Бо всіх дітей тут, кажуть, розібрали, а вона як такса, тільки що вона довге тільце, коротенькі ніжки, хутро дуже ніжне, приємне. І поганий характер. Але вона зовсім не мисливець. Її не миші, ні пташки її не цікавлять взагалі. Така собачка. Бабусі на радість. Так, ну все, і так я вам щось. Я в принципі, і не хотіла вам довго показувати, бо вона не цвіте, але щось воно так зачепило мене. Ось бачите, купідос, скільки буде цих квіточок. Тьма. Ну і там. Рахуйте, 3,5, ну, та практично 4 піддони. І коли я пересажу оці маленькі горщики, да. Задавайте питання, якщо вони у вас є. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре, пока!